Це Шон та Пінкі – ягнята породи вівці Святого Якова. Вони народилися в зоопарку під час карантину. Зараз їм трохи більше місяця. Малята знаходяться в окремому від стада загоні разом з матусями. Для України це рідкісна порода, особливо у самців. Яскраво видно дуже великі, гарні 4 роги. Дуже незвично виглядає. Дівчинка Пінкі має рожевий носик. Вона трохи молодша та менша від Шона. Ріжок поки що не видно. Вона дуже симпатична, ховається за старшого братика. А це пташенята від пари чорних лебедів. Вони вилупились в кінці квітня. 7 яєць лише 2. Та працівники зоопарку говорять, це вже велика вдача. Раніше від цих пернатих потомства не було. Зараз сімейство заховане в приміщенні. На вулиці їм ще зарано. Чи то карантин та тишина в зоопарку, чи то прийшов час розмноження для них. Все якось співпало, і ось чорні лебеді вивели пташенят. В зоопарку поряд з наймолодшими жителями є і найстаріший. Крокодил Вася – рекордсмен. Йому за 70. В Миколаїв він прибув у 1952 році. Вася отримав титул старожителя зоопарків України. З роками характер тварини став смирніший, говорить завідувачка відділу акватераріуму Алла Котенко. Вася знаходиться у закритому тераріумі. Наші тварини знаходяться в основному в зимових павільйонах. Тобто вони там знаходяться цілий рік. І влітку, і взимку. Риби в акваріумі знаходяться на одній експозиції, крокодил Вася – на іншій. Крупних змій ми теж не виносимо. На даний момент карантину зимові приміщення усі будуть зачинені для відвідування. Але в нас є літній вольєр – черепашник. В ньому на сьогодні є декілька різних видів сухопутних черепах. Трохи потеплішає – винесемо ще й водних черепах. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.